Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Четвер, 28 вересня, ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Ну от, зі свіжої інформації оновилося зведення Генерального штабу Збройних сил України. Найцікавіший рядок – це 38 знищених артилерійських систем за минулу добу. Важлива інформація, треба знекровлювати вогневі спроможності ворога, і наші захисники роблять це, як ми бачимо, щодня доволі успішно. Ну і кожен ефір ми починаємо, звісно, з аналізу на українських фронтах. Ще нагадаю, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. На зв'язку з нами зараз військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Давайте почнемо з повідомлення від командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія пана Тарнавського, який сказав, що от зараз будуть гарні новини з фронту на Токмакському напрямку. І це перегукується з повідомленнями закордонних військових оглядачів. Що ми маємо розуміти з оцих анонсів гарних новин? Що ви про це думаєте? Ну, не завжди, я повинен сказати, такі анонси, вони справджуються, тому що, ну, є певні обставини, які не завжди вони можуть бути реалізовані, але думаю, що, скоріш за все, вербове, але, скоріш за все, Новопрокопівка, там є певні просування, я думаю, що найближчим часом вони будуть ще більшими. Ось про це і говорив пан генерал. І чи маємо ми розуміти, що зараз ситуація може бути такою, як уже бувало не один раз, коли якийсь населений пункт уже був взятий під контроль чи звільнений нашими захисниками, але після цього має пройти певний час, іноді це в днях, та, для того, щоб там закріпитися, розмінувати, зачистити, і тільки після цього інформація буде потрапляти вже в офіційно у публічне поле. Така тактика неодноразово вже використовувалась. Я думаю, що, можливо, і цього разу буде щось подібне. Що ви думаєте? Абсолютно точно, але це не тільки закріплюватись, а те, що противник постійно контратакує, і щоб не виникла така ситуація, коли вже заявили про те, що звільнили той або інший населений пункт, а противник його відбив. Такі ситуації теж були, і ми пам'ятаємо декілька випадків, коли інформація про те, що цей населений пункт вже звільнена, вона спростовувалась з тієї сторони, зі сторони агресора, і тому, ну, це було такий інформаційний провал, і тому зараз просто роблять деякий час, щоб було це точно і інформація була найбільш достовірна. Добре, я зараз процитую Тома Купера, це австрійський оглядач, і він висловив таку тезу. Тими темпами, якими супермізки, значить, серед московських, він називає їх ментів, розбазарюють свої ВДВ в районі Роботине, Вербове, Новопрокопівка, пробачте, їхніх десантників не залишиться ще задовго до сезону дощів. От, власне, перекидання додаткових ВДВшників на підтримку вже дуже розбитої 58-ї загальновійськової армії саме на тому напрямку, як пише Купер, їм не допомогло. Їх зразу спрямували на штурми, і це, власне, ті війська, які називають ще й десантно-штурмовими, тобто це еліта російського війська, принаймні такою вона була до початку широкомасштабного вторгнення, що вже, власне, і ці підрозділи, які зразу кинули в бій, по суті, нічого не досягли. От це цікава цитата про те, що у них десантників може не закінчитися до холодного сезону. Чи не надто оптимістично мислить пан Купер? Ну, це, знаєте, така, я би сказав, відрижка радянщини, коли вважали, що десантники – це якісь елітні війська. Такими вони були до 24 лютого 22-го року. За півтора роки війни вони перемолені дуже сильно. І зараз це просто лінійні частини.
Тобто називаються вони десантниками, називаються десантно-штурмовими підрозділами, але по факту це просто лінійна частина. Для того, щоб набрати туди контрактників, вони навіть зменшили такі по фізо, по всьому, вони були зменшені для того, щоб змогли ці підрозділи, ну, хоч когось набрати. Тому так, вони використовуються, але це просто лінійні частини. Так, у них може бути чуть вища підготовка, але не критично вища, чим у мотострілків або якихось там підрозділів, які набрані, змобілізовані. Слухайте, а тут ще одна деталь, хотів з вами її обговорити. Є аналіз, що за останні півтора року в Росії, ну, суттєво збільшилась кількість так званих гвардійських частин. Тобто, попри те, що, ну, суттєвих успіхів, ну, от уже там багато місяців росіяни не досягають, якимось частинам все одно присвоюється звання гвардійської, тобто у них там уже, ну, трохи вищий, ну, начебто, статус. А як це працює? Навіщо вони це роблять? Ви ж очевидно знаєте, що військові, вони дуже так ставляться до нагород, дуже і дуже, ну, по-іншому, ніж цивільні, скажімо так. І тому навіть якась грамота, навіть якісь незначна там медаль, ну, я не говорю про орден, навіть така назва, вона для військових дуже важлива. Це такі військова каста, і вони на це, ну, дуже схвально реагують. А коли немає успіхів на фронті, то робиш ті речі, які, ну, не потребують грошей від слова зовсім. Тобто частині даєш назву гвардійська, проводиш таку бесіду, проводиш таку політінформацію, що ось дивиться, гвардійці, як діди воювали у Велику Вітчизняну, у Другу світову війну. Окей, тобто це такий піар для своїх. Ілля Євлаш, це речник східного угруповання, каже, що на Лиманську-Куп'янському напрямку рашисти уже призупинили м'ясні штурми, замість того обстрілюють з літаків та гелікоптерів. Власне, днями був аналіз того, скільки всякої фронтової авіації, штурмової авіації сконцентровано навколо ліній зіткнення, але тим часом формують 12 нових штурмових роз чисельністю загальною близько 2000 осіб для того, щоб пробити оборону Збройних сил України. От, власне, їхні наступальні дії на Куп'янському і Лиманському напрямках – це ж в останні місяці було дуже актуальним. Останніми днями ми менше чуємо інформацію звідти. Оці 12 нових рот, які збираються окупанти залучити. Що це їм дасть? Наскільки це серйозно? Ну, я би не став недооцінювати ворога. І те, що зараз деякі таке, ну, активність спала на цьому напрямку, там, наприклад, під Бахмутом, це означати може тільки одне – що вони зараз концентрують сили для того, щоб останній наступ в осінній період зробити. Тобто, я думаю, що, скоріш за все, це буде Куп'янський напрямок. Вони хочуть підгадати у цей наступ до початку сезону дождів, для того, щоб оборонятися і перейти у контрнаступ, ну, просто фізично можливості у Збройних сил України не було. Тільки так можна пояснити, що вони зараз одночасно перестали контрнаступати під Бахмутом і почали формувати і накаплювати сили та засоби. Напередодні Володимир Зеленський сказав, що українські військові просуваються на Донецькому напрямку, і деякі аналітики вже почали говорити про те, що Донеччина може стати для українців новим напрямком контрнаступу. Пам'ятаємо історію з цікавими подіями біля Авдіївки. По суті, уже там навіть під вогневий контроль взята, знову ж таки, це ж Донеччина, взята траса Горлівка-Бахмут, і там теж по південному флангу принаймні було у наших захисників просування. І третя потенційна точка, яку ми, скоріше, із вами теж обговорювали, це Вугледар і там населені пункти навколо нього. Донеччина, яка була там, ну, частина її була під окупацією ще з 14-го року, і розуміємо, що, напевно, там є якісь фортифікації. Що ми маємо розуміти, чи може справді це стати якимось новим напрямком українського наступу?
Ну, тут потрібно сказати, що є дуже позитивні вся інформація, дуже позитивна з одного з тих трьох напрямків, про який ви сказали, це вугледар. Там є просування, яке поки що, я так розумію, не анонсується, але чисто теоретично воно може бути для українського війська дуже і дуже перспективним. Під Авдіївкою є жорстокі бої за Опитне. Воно зараз знаходиться і в сірій зоні, і там наполовину воно контролюється нами. На жаль, під Мар'їнкою, Красногорівка, там просувань немає. Там теж такі серйозні бої, там росіяни намагаються взагалі навіть якісь активні дії проводити. А ось Вугледар, так, я думаю, що може наступними днями ми побачимо якусь позитивну інформацію саме звідти. Будемо чекати на позитивну інформацію. Кожен звільнений дюйм української території – це, перш за все, звільнені можливості для того, щоб там не було окупантів і для того, щоб колись потенційно там могли жити люди. Власне, ще одна інформація. Росіяни починають перекидати з території Білорусі тих вагнерівців, які там ще залишалися. Уже є повідомлення, що розбирають їхні тамтешні склади чи значить табори. І, відповідно, ці вагнерівці вже підписують контракти з Міністерством оборони, тобто оцю так звану приватну військову компанію остаточно пускають під ніж, а цих відправляють, тих, хто зголосився, або інструкторами, або вже бійцями до лінійних частин. Михайло Подоляк, це радник голови Офісу президента, каже, що медійної компоненти у цих вагнерівцях більше, ніж реальної бойової компоненти. Але ж теж не можна недооцінювати ворога. Люди, які вижили в трьох боях, вже вважаються більш-менш досвідченими. Наскільки серйозний фактор цих вагнерів, наскільки серйозним фактором можуть стати, звісно, ці вагнерівці? Абсолютно ніяким фактором. Навіть медійної складової в них вже немає. Вся тактика Вагнера, вона трималася на тому, що там була жорстка дисципліна. І були і розстріли тих, хто відійшов, там були і певні моменти, які дозволяли говорити, що був це спаяний організм, що це був військовий організм. Зараз, навіть якщо досвідчені, вони пройшли там бої під Бахмутом, Солідаром, там Африку, Сирію, але вони розчиняються між лінійними частями. І коли мобілізовані побіжуть, наприклад, бачачи наступ української армії, то вони не зостануться на позиції помирати наодинці. Вони побіжуть разом. Коли вони були одним механізмом, одним організмом, то вони мали би таку, знаєте, що вони побіжуть і їх розстріляють. А тут це, буде, я думаю, з'являтися час від часу там якісь там бійці там з шевронами Вагнера. Але це вже не той Вагнер, це просто більш підготовлені, чим мобілізовані бійці і все. Не мотивовані, вони не мають ніякого впливу на перебіг бойових. Добре, тоді давайте про ще одну таку цікаву штуку. Є повідомлення, що окупанти хочуть побудувати пряме залізничне сполучення з Маріуполем, Волновахою і Донецьком. Неодноразово і в наших ефірах говорилося, що Росія воює від залізниці, тому що спроможності до перевезення вагонами – це не те саме, що спроможності до перевезення вантажівками. Да? От відповідно, наскільки це може бути загрозою для нас? І от якщо у них це вдасться, вони там уже щось мости через Кальміус, чи принаймні один міст залізничний вколупали. От, власне, з'єднання Маріуполя залізницею напряму з Донецьком. Це полегшення їхньої логістики, якщо у них це вдасться. Але щось не дуже схоже, що вони, якщо вони будують залізницю, то значить у них є якась впевненість, що ці території вони втримають. Ситуація, німного не така. Є між Волновахою і Донецьком, і Волновахою і Маріуполем залізниця. Зараз у них питання стоїть Волноваха
напряму до найближчої російської території, і це ну фактично до, як правильно сказати, до Таганрогу і Ростова-на-Дону. Ось їм не важливо, тобто ось ця ділянка залізниці, і розмови, і певні роботи, вони вже йдуть мінімум рік. Відразу після того, як росіяни захопили цю територію Волноваха, вони це розробили проєкт, і він реалізується вже. Не знаю, чому він тільки зараз попав до ЗМІ, але роботи на тих територіях, вони вже ведуться достатньо давно. І для, ну, певно, що це військове сполучення, і якщо це план буде реалізований, він буде означати, що вони отримають додаткові можливості для перевезення. Ну, тобто плече логістики буде менше. Плече логістики буде менше, але це більше для угруповання, яке знаходиться на Запорізькому напрямку. Я ну не знаю, це колосальні кошти, які вони зараз вкладають, і чи має це і взагалі певний сенс економічний. Ну я би так не сказав, тому що після деокупації Донбасу ця гілка вона буде нікому не потрібна. Окей, ну і власне про системи постачання і системи навчання за кордоном. Є публікація у французькому Le Monde. Вони поспілкувалися з бійцем, який проходив навчання у інструкторів НАТО, і от є певний скепсис, тому що ну ми і з вами теж згадували, що зараз ті люди, які вже побували в боях і потім поїхали на навчання, їх навчають люди, які не мали бойового досвіду, але все одно. Одно велика кількість наших захисників проходить там навчання. Одна справа – це навчатися, ну там, керувати, підтримувати, ремонтувати техніку західних зразків. Але навчання якимось тактичним елементам бою, чи справді ми можемо розуміти, що подекуди інструктори НАТО знають менше і вміють менше, ніж наші? Ну, це неофіційна інформація, вона серед військових циркулює дуже-дуже давно. Звісно, що вітчизняні ЗМІ про це не говорять, а ось західні вони можуть. Але, знаєте, я теж маю деяку інформацію. Ті, хто були, наприклад, в Італії або на підготовці, там, я не знаю, у Британії, вони говорять, що все, що могли їм там дати їх інструктор, це ФІЗО. Тобто 8 годин на день була фізична підготовка. Все. Нічого більше тактичного, нічого більше такого не було. Крім, ну, там, може, зразки зброї ще стрілецької показували, але це, ну, достатньо елементарні речі, які будь-який цивільний інструктор навіть може це показати. Для Заходу, який не воював останні, я не знаю, там, 70 років, да, це, ну, у них немає, у них є досвід миротворчих операцій, але у нас це повноцінна війна, і там вони просто реально нічого не можуть. Добре, до речі, є цікавий матеріал, тому що голова МЗС Німеччини Аналена Бербок заявила, що частина допомоги, яку передавала Україні Німеччина, була небоєготовою. І це, власне, історія про стандарти НАТО. Наприклад, оцей бронетранспортер «Пума» у максимальному бронюванні може влізти лише один у найбільший літак, яким оперує Німеччина. Тобто вони навіть, коли розробляли свою власну техніку, ну просто за вагою, да, і відповідно, у них це не склалося. З тими ж самими пумами, коли вони вивели їх на навчання, всі 18 виявилися зламаними. І от, власне, причини затримки певних постачань зараз, в тому числі, ну, полягають в тому, що, наприклад, навіть ті тауруси, які є у Німеччині, зараз треба, ну, по суті, переглянути і побачити, а що з цього є в нормальному стані. І це теж може затримувати постачання Україні якоїсь військової техніки та озброєння. Що ви думаєте про таку історію? Тому що це вже стало публічним.
Ну, це стало публічним, а не публічним. Є ті факти, наприклад, що партію «Леопардів-1» наші просто військові не прийняли. Партію іспанських зенітно-ракетних комплексів «Хок» їх теж не прийняли, тому що вони були в незадовільному технічному стані. Європа вишкрибає з баз зберігання всю техніку, що можливо, і дуже часто, на жаль, вона потребує такого середнього або навіть капітального ремонту. Але оці роки такого, миру, вони призвели до того, що у них теж немає зброї, і тому, вони очевидно, що вони вишкрибають вже останнє. Дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт Михайло Жирохов був з нами на зв'язку. Шановні, говорили про ситуацію на українських фронтах. Вугледарський напрямок. Тримаємо його в фокусі уваги. Можливо, найближчими днями вже звідти надійдуть якісь позитивні новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.